всіх вітаю з Днем Незалежності України, шановний пане президенте. Yeah, please. But you spoke today. But this one works very well. Yes, you spoke. Everything works. You know Ukrainian language. Said. Thank you so much. Шановний пане президенте, шановні пані та панове, журналісти, усі присутні. Передусім, я ще раз вітаю всіх вас з нашими двома святковими днями. Побажання єдине, перемоги всім вам, перемоги усім нам. Цими днями відбувається перший за 25 років візит президента Португалії в Україну. І одразу в той час, коли ми відзначаємо День прапора і День Незалежності. Вчора пан президент взяв участь в роботі нашої Кримської платформи і сьогодні взяв участь в урочистостях на нашій Софійській площі. І я дякую вам, пане президенте, за такі дуже важливі прояви підтримки нашої держави, наших людей, нашої української незалежності. Звичайно, ми говорили сьогодні в першу чергу про нашу оборону і безпеку взаємодію. Я поінформував пана президента про ситуацію у нас, безпекову ситуацію, ситуацію на полі бою, а також про оборонні потреби України. Португалія є учасницею нашої танкової і авіаційної коаліції. Сьогодні Португалія підтвердила готовність долучитися до підготовки українських пілотів та інженерного складу на літаках F-16. Ми також обговорили можливості для розширення оборонної співпраці, зокрема, що стосується постачання Україні броньованої медичної техніки та обладнання для розмінування. Дуже важливо, що Португалія приєдналась до декларації групи 7 щодо безпекових гарантій для України. Ми розраховуємо на двосторонню роботу з Португалією заради відповідного двостороннього документу. Окремо я хочу подякувати за те, що Португалія підтримала формулу миру, бере участь у спільній роботі з партнерами, готуємо глобальний саміт миру, і Україна буде вдячною Португалії за участь в саміті і за участь у підготовці саміту, враховуючи можливе лідерство в Португалії в залученні учасників із регіонів глобального півдня. Обговорили ініціативи щодо самітів Україна, Латинська Америка, Україна, Африка. Ми розраховуємо на підтримку Португалією та паном президентом особисто цих ініціатив. Під час другої частини нашої зустрічі ми плануємо обговорити залучення Португалії до відбудови України. Пан президент відвідав Бучу, Мащун, Київську область і побачив на власні очі, які наслідки залишає по собі російська окупація та скількох зусиль потребує відновлення після агресії Російської Федерації. Це значно більше, ніж економічний проект, це шляхетна гуманітарна місія, яка повертає нормальне життя туди, де російська диктатура хотіла залишити. Тільки страждання вже на Житомирщині керівництва Португалії. Наші колеги почали деякі проекти, освітні заклади щодо їх відбудови. Ми розраховуємо на більш потужну роботу, системну роботу і системну домовленість щодо відбудови між нашими державами. Ще одне, Португалія послідовно підтримує нашу інтеграцію в ЄС і НАТО. Ми дуже це цінуємо, тут чітка позиція. Очікуємо вже цієї осені позитивом, зокрема у відносинах з ЄС, з Європейським Союзом. Вже цього року маємо розпочати переговори щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Дякую ще раз за ці дні, дякую за візит, пане президенте. Слава Україні! Заява президента Португальської Республіки. Сеньор президент. Пане президенте і мій гарний друг. Друг Португалії, друг португальців. Так само, як Португалія і португальці є друзями українського народу. І сьогодні я підтверджу свою дружбу з президентом України.
Португалія завжди ясно висловлювалася щодо захоплення нападу на Україну. Це сталося з першого моменту. Це порушення прав людини, це порушення міжнародного права, це нелегальна окупація, котра не повинна була відбутися. І саме цьому сьогодні я хочу ще раз підтвердити, по-перше, Португалія ніколи не визнавала цієї окупації. Для Португалії очевидно, Крим це Україна, це регіон України. Португалія всіма засобами підтримує, як на двосторонньому рівні, так і в НАТО і в ЄС, всі ініціативи України. Політичні, дипломатичні, гуманітарна підтримка. В усіх цих сферах Португалія підтримує Україну. Наскільки? Стільки, скільки це буде необхідно. Ми разом з вашою боротьбою з самого початку для заради ствердження вашої незалежності, вашого суверенітету. Час не може переважати над принципами. Ми прагнемо перемоги України і бажаємо, щоб ця перемога сталася якомога швидше. З іншого боку, ми маємо захоплення Португалії в лапках українськими іммігрантами. Вони приїхали до нас, щоб будувати багатство і соціальну справедливість в Португалії. Це приклад братерства. Я прямо зараз хочу подякувати тут українську спільноту за те, що вона зробила для Португалії. І хочу подякувати президентові Зеленському, як президенту всієї української нації, за ці зусилля і за цю допомогу українців в Португалії. І ми змогли переконатися про те, що українці дуже сильні і перед агресією, і під час агресії, і так само з цією силою вони будуть від... І нічого, жодна іноземна агресія не може порушити це. Також я хочу вказати про дещо дуже важливе. Зрозуміти в Європі, зрозуміти в усьому світові, що ця війна – це європейська війна, не європейська війна, це глобальна війна. Це війна проти всіх людей. І вона торкається всі держави і всіх громадян цього світу. І зараз доля світу вирішується в Україні. Сьогодні, а вчора я відвідував місця, які постраждали від війни. Боча, Мощун, Ірпінь. І я побачив, що там вже почалася реконструкція, відновлення. І Португалія вже присутня в цих двох місцях. Це ініціатива держави Португалії, муніципалітетів Португалії, міст Португалії. Я вважаю дуже важливим
стимулювати здатність, сміливість, яка є не тільки сміливістю під час війни, але і сміливість, щоб відновлювати Україну. Україна зараз бореться на двох фронтах. По-перше, це відвоювання території, а по-друге, це відновлення економіки на соціально-економічному рівні. Саме це я відчув вчора, позавчора і сьогодні. Що я на власні очі побачив, як можна, як люди жили під час війни, і як ви водночас поділяєте зусилля між полем боя і відновленням країни. І саме тому Португалія завжди буде співпрацювати з Україною. І це буде співпраця і в економічній, і в соціальній сфері. Португальські компанії будуть працювати в Україні. Будуть працювати більше, ніж працювали в минулому. І це буде співпрацю між нашими народами. Повинен сказати, що цей візит перевищив всі мої очікування. Це і наша співрозмова з вами, це і проекти на майбутнє. І це не гра слів. Коли ми кажемо, коли ми стверджуємо, що ми бачимо Україну в майбутньому в Європейському Союзі, це означає напряму, що ми бачимо Україну в Європейському Союзі. І я завжди на цьому наголошую і завжди правдиво, щиро розмовляю з Україною. Ми з гордістю можемо свідчити про братерські відносини між португальським і українським народом. Дякую, шановні колеги, журналісти. Ваші запитання, будь ласка, від Португалії буде SIC Television. Доброго дня. Пане президент Володимир Зеленський, вітаю вас зі святом. Хочу вас запитатися, будь ласка, смерть Пригожина, який це буде мати імпакт в Україні, також в Росії? Хочу також запитатися, які підсилені гарантії дав вам президент Португалії на допомогу інтеграції України в Європейський Союз та коли вас чекати в Португалії? Дякую за ваше запитання. Ну, перше, неочікувано, що ми тривожно починаємо відносини між Україною і Португалією. Я хотів би сказати, що ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто. Ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможуть. А що стосується, ну, по-перше, ми не маємо відношення до цієї ситуації. Це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення. А що стосується гарантій безпеки і позиції Португалії, ну, ми дійсно дуже вдячні. Як все це змінюється з часом, як змінюються наші стосунки. Дійсно, з початку війни Португалія нас підтримувала, підтримувала гуманітарно. Ми почали шлях до Європейського Союзу з підтримки нашого кандидатського статусу. Був скепсис
Ну, не у Португалії, був скепсис у багатьох країнах Європи, і я думаю, що ви це бачили тощо. Ми багато працювали, я зустрічався з прем'єр-міністром, сьогодні зустріч з президентом перша, але ми розмовляли. Я зустрічався з прем'єр-міністром, і дійсно було непросто, тому що нам потрібно було отримати голоси з країн, які дійсно не вірили, що ми отримаємо кандидатство, тому що не буде такого єднання в Європейському Союзі. Ми розуміли, що це слабке місце, що нам потрібно об'єднувати ЄС не тільки навколо літальної допомоги, з літальною зброєю допомоги Україні, але і з гуманітарною допомогою, і перш за все політичною, тому що політичне об'єднання має вплив на все інше, на постачання як зброї, так і гуманітарної допомоги. Нам вдалося побудувати двосторонні відносини з Португалією так, що Португалія стала підтримувати Україну повністю і в ЄС, і в НАТО. Що стосується гарантій безпеки, те, що Португалія доєдналась до декларації Сімки, то далі, як і на прикладі Сполучених Штатів Америки, ми розпочали цю роботу розробки між нашими командами байлетера двостороннього документа гарантій безпеки. Ми розпочали роботу нашої команди з Британією. Ми будемо готові починати роботу із Португалією. Ще раз? Коли в Португалію приїду? Коли я приїду в Португалію? Коли? Небудь. Приїду з задоволенням. Ми обговорювали. Це є у нас ідея. Повинні зрозуміти, є дві речі. Перша, а вже ж ми повинні бути вдячними Португалії за підтримку і політичну, і наших людей, їх ставлення, як допомагали на початку війни, особливо, коли приймали сім'ї, звичайні люди в Португалії, звичайних наших людей, дітей тощо. А вже ж, але при цьому ми повинні з вами зрозуміти, що не так багато часу у мене є можливості виїжджати. Ми будемо разом працювати над цим. У нас є в планах, є, мені здається, дуже непогана ідея. Дякую. Щодо першого питання, ми не розмовляли про це. Ми розмовляли про відносини між двома країнами, між двома народами. Ми не розмовляли про питання, які не стосуються нашого порядку денного. Тобто ми розмовляли про Португалію, про Україну і Португалію, про наші народи. Очевидно, що в Португалії є великий досвід співпраці в міжнародних місіях в Африці. І цей досвід дозволяє брати участь у посередництві в групах в африканських країнах. Тобто ми виконуємо місії політичної стабілізації і гуманітарної стабілізації. В цьому сенсі ми можемо брати участь як посередники в різних країнах, а також і за допомогою наших збройних сил брати участь в миротворчих місіях. Португалія бажає, щоб Україна вступила до Європейського Союзу. І це слова, коли ми це кажемо, вони не потребують додаткових підтверджень. Це те, що воно означає те, що ми кажемо. Голова португальського парламенту вже казав, якщо президент Португалії щось каже, то
Це так і означає. Політична влада в Португалії демократична. І якщо президент демократичної країни каже, що Португалія хоче, щоб Україна стала частиною європейської сім'ї, це знає тільки це. Це означає, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу. Я хочу сказати про дві речі. Шлях, який Україна робить вже зараз до цього. Але також ми повинні казати і про інший шлях, той шлях, який повинен зробити Європейський Союз до інтеграції України. Тобто в цьому процесі кроки повинні робити обидві країни. ЄС вимагає кроки від України, які вона й робить, а Україна повинна вимагати, щоб Європейський Союз приготувався до інтеграції України. І ми чітко це кажемо. Ми чітко заявляємо свою позицію. Коли президент Португалії каже, що це наша мета, ніхто не може сказати інше. Я не вдаюся в подробиці наших переговорів і нашого військової співпраці. Я знаю, що Португалія на цей момент вже надала в сферах військової співпраці підготовку і все, що могла передати, необхідне для інфраструктури і ремонту авіаційної техніки. І друге останнє запитання від Суспільного, будь ласка. Україна. Пане президенте, добрий день. Нікіта Галка, Суспільне мовлення. З Днем Незалежності вас. Я хочу вас запитати про сьогоднішні ранкові новини щодо спецоперації, яка проводиться за участі ГУРМО на території Криму. Чи можете ви нам розкрити більше подробиць цієї спецоперації, чи станом на цю годину вона триває, і чи означає це, що ця спецоперація призведе до звільнення якоїсь кількості населених пунктів на території Криму, чи означає це, що звільнення Криму вже почалось? Дякую. Зарано говорити про звільнення Криму. Перше. Друге, детальна доповідь буде у мене від генерала Буданова. Третє. Так, це наші хлопці. Четверте. Жертв немає з нашого боку. Це гарна новина. Принаймні, це те, що я міг по телефону обговорити з керівником ГУРМО. Дякую.